У мене багато. Послідня контузія була саме гірше, тому що в мене пропав зір, слух, я нічого не бачу. Ну, слава Богу, що відновився, що мене лікарі поставили на ноги. І то, що не до кінця. Після завершення служби Роман вирішив, його боротьба ще не завершилася. Відтак підписав контракт зі Збройними силами України. На контракті я був в розвідувальній роті, командир відділку. Так, як це мене останній раз, це в Мар'янці мене останній раз, коли добре контузило, що мене привезли звідти, щоб я вже, так і вже після того, вже півроку по госпіталях, і після того вже, на жаль, здоров'я не дозволяє поки що. Дай Бог вилікуюсь, я тільки за. Люди просто змучені, деякі, допустимо, як виходять з сектора, приходять додому. Ну, їм тяжко просто звикнути до мирного часу і... Важко. Ну, потрібно, завжди треба підтримка морально-психологічна. Це саме найголовніше. Роман виріс у сім'ї військового. Батько служив у Афганістані наприкінці 80-х. Михайло Дземен зізнається, вчинок сина гідний поваги. Я так само кажу, як громко тримаєш подити широку грудів. Не ховатися, де хто ховається на місцях. Цим захищав свою землю, свою країну, свою рідну країну. Не то, що я колись мусив, бо там така всі були. Це таке. А так, це громко, ти як маєш гордитися, що дійсно, що батюшка Божа берегла.